Мене звати Олена Кашперська, я організатор Travel Community Travel.com, авторка курсу для турагентів Авіабіз та амбасадор бренду Airline. Сьогодні ви на каналі нашої ком'юніті, яка взяла за ціль зміни в туристичній індустрії від шаблонних рішень до створення індивідуальних та авторських програм. Медіатека це один з інструментів, який ви можете використовувати для отримання доступу до відео з різними експертами, як тревел-індустрії, так і дотичних ніж. Медіатека і відео в медіатекі це можливість отримати практичні знання, досвід експертів, натхнення та інформацію про актуальні тренди. Якщо ви проактивний турагент і дійсно бажаєте змін в своєму бізнесі, доєднуйтесь до нашої ком'юніті, підписуйтесь на канал та не пропускайте саме важливе.